Це рукохід. З відправної точки треба руками пересуватись по якорях. Ноги не торкаються долу. Стукіт дзвінок означає подолання перешкоди. А це водоспад. Згори має литись вода, а по похилій стіні підійматись людина. Все це перешкоди, які будуть на шляху учасників забігу Race Nation. Таких перешкод на маршруті 20. У кожного своя складність. Старт забігу з Соборної площі. Учасники біжать 3,5 кілометри у бік парку Перемоги. Там також будуть перешкоди. Фініш – повернення до стартової позиції. Такі змагання в Миколаєві відбуватимуться вперше. Як правило, всі наші учасники, які приймають навіть вперше участь у заході, вони підбігаючи до перешкоди, вона таким чином спроєктована, що в тебе вже є розуміння, що тобі необхідно зробити. Тобто, умовно кажучи, якщо ти підбігаєш до рухохода, ти розумієш, що твоя задача з точки А в точку Б добратися, при цьому не торкаючись землі. На кожному перешкоді у нас є мінімум 2 волонтера, і на складних перешкодах ми додатково розміщуємо ще маршала або суддю, його називають інколи учасник, який може, особливо за бігу еліт, роз'яснити додаткові правила або обмеження по подоланню певної перешкоди, щоб він їх не порушив. Павло та Олександр – учасники забігу з перешкодами Race Nation. Завчасно прийшли на Соборну площу подивитись, як відбувається підготовка до змагань. Хлопці братимуть в них участь у складі команди громадської організації «Спортивний корпус Миколаїв». Ми прогулювалися і вирішили спробувати, як воно, подивитись. Та ж не пробувати, пробувати ж не можна. Подивитись на локації, як воно, щоб завтра більш бути підготовленим. А мені завжди хотілося випробувати себе і випробую себе в різних змаганнях, там марафони різні, такі змагання. Тобто, попробувати себе, чи зможу пройти дистанцію. Перший раз в такому. Це вперше буду брати участь у такому забігу. Але думаю, впораюсь. Мені це цікаво. Це спорт, адреналін. На забіг зареєструвалося більше ніж 800 людей. Ми себе позиціонуємо як спортивно-розважальний захід. Тобто, все рівно, так чи інакше, спорт у нас в душі, і ми хочемо визначати сильніших атлетів. Тобто, це в першу чергу змагання. Ну і це емоції, такі, які ви не отримуєте однозначно ніде. Забіг з перешкодами Race Nation стартує 3 липня о 9:00. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.